Завод «Укрелектроапарат». Тут сьогодні працює понад 900 робітників. Потужне підприємство, яке не припиняло своєї роботи навіть у найскрутніші роки незалежності України. Головна продукція – сотні видів трансформаторів, до половини яких ще кілька років тому завод експортував у Росію. З відомих причин економічні зв'язки з північним сусідом наразі розірвані, тож налагодження співпраці з державним концерном «Укроборонпром» для цього підприємства – поштовх для подальшого розвитку. Що нам запропонують, це вони повинні нам сказати, а не ми. Я не знаю зовсім тої оборонки, і я не можу зараз заявляти, що я таку-то хочу там. Танк чи самоліт, чи що, я не знаю. Но деталі можемо виготовляти, тому що є універсальне обладнання, яке закуплено в останні роки. Просто. І його треба використовувати, щоб воно не стояло. З оборонним концерном на Хмельниччині вже співпрацюють 35 підприємств. Досвід свідчить, що така співпраця взаємовигідна. Наш Шепетівський ремонтний завод, який здійснює ремонт техніки для Міністерства оборони, це наших БТРів, САУ і так далі. Тобто є звичайні, прості, щось для ходової, щось, якісь ремонтні деталі, те, що не є абсолютно якимись військовими, це не озброєння. На другому підприємстві «Пригмапрес», де побували столичні гості, працює трохи більше сотні трудівників. Проте і тут готові вже сьогодні виконувати державні замовлення для оборонного комплексу. Ми можемо виробляти ті деталі, які потрібні в комплектації тої військової техніки, яку вони виготовляють. Деталі самі найрізноманітніші. Ми виготовляли вже шестерні, ми виготовляли диски, ми виготовляли там вони інші по-іншому, цілий узли такі, які там, ми не знаємо, яка це техніка, у нас є креслення, згідно креслень ми виготовляємо цю продукцію. Керівники «Укроборонпрому» оцінили потенційні можливості підприємств краю і пообіцяли нашим виробничникам плідну співпрацю надалі. Кажуть, нині головне завдання для України, яка фактично перебуває у стані війни, посилити власну обороноздатність. Ви бачили два унікальних станка, які могут принять участие в производственной программе, как сказал уже руководитель облдержадминистрации, в кооперации с заводом, завод имени Малышева в Харькове. Уникальные станки, уникальное оборудование. И причем еще сейчас речь зашла еще об одном станке, который на сегодняшний день в станочном парке он не применяется, но он стоит, я так понимаю, на складе законсервированный. Да, и тут мы говорим, что нам нужны его производственные возможности. Я хочу сказать вообще картинка какая. Вот почему понимание? Почему «Укроборонпром» отдает там какую-то часть работы? Ну, во-первых, это все одна, это экономика Украины. Меморандум з Хмельниччиною для «Укроборонпрому» вже шостий. Дотепер аналогічні документи про співпрацю оборонний концерн підписав з Львівською, Тернопільською, Миколаївською, Херсонською і Чернігівською областями. На черзі відвідини Запоріжжя. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.